Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілія з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві і один Ілії». Однак він не знав, що говорив. Так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отиніла їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син Людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючи, що то значить «з мертвих воскреснути». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала тобі, Христе, Царю. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, колись пам'ятаю, приїхавши в одну парафію, після проведених реколекцій, до мене підійшла одна жінка і сказала: «Отче, я хочу з вами порозмовляти». Ми пішли на сторону, почали розмовляти. Вона мені сказала так, що таке, що вона має чоловіка, який її, звичайно, залишив вже багато років, має двоє дітей. І зараз один чоловік, який підходить до неї, просить, щоб вони могли разом жити. Як я на це? Що церква на це? Ну, я їй говорю: «Ну, ви розумієте, якщо ви розпочнете з ним жити, а це без шлюбу, то ви не будете мати можливості приступати до сповіді, святого причастя. Ви просто пам'ятайте про це і зробіть вибір». А вона дуже засмутилась. Вона сказала: «Дякую, я подумаю».
Пройшов певний час, я знову є в цій парафії і бачу, вона приступає до причастя. Після служби вона підійшла і сказала: «Дякую вам, я все-таки вибрала Бога». І вона сказала таке просте свідчення: «Я, коли втратила чоловіка, я почала частіше приходити в храм, частіше почала приходити до сповіді, до святого причастя. І я без цього не могла вже жити. І коли я почула, що я маю це все залишити лише для того, щоб бути з якимось чоловіком, мені стало страшно в душі. Ні, я цього зробити не можу. І я вибрала Бога». Дорогі брати і сестри, коли ми говоримо вірою, адже ми кожну неділю говоримо вірою в єдиного Бога, це означає, я завжди стаю по сторону Бога. Я завжди вибираю Його. Вибір Бога – це не згода на Його присутність, тому що сатана також знає, що Бог є, і тремтить перед ним, як ми читаємо в Святому Писанні. Тому згода на те, що Бог є, і прийняття цієї правди, що Він є, це ще не віра. Віра розпочинається тоді, коли я поважаю Бога і виконую те, що Він каже. Тобто, тоді я поважаю Бога і віру в Нього, коли я серйозно відношуся до того, що Він говорить, і намагаюся згідно Його слова жити. Це є віра. Таким чином, людина, довіряючи і вірячи в Бога, дає Йому місце у своєму серці. І ця віра випроваджує на дорогу, дає процес зросту. Процес зросту у вірі. Чому? Тому що людина, приймаючи Бога, відповідаючи на Його заклик, намагається йти заповідями, намагається виконувати те, що каже Бог. І також досвідчує своєї немочі, досвідчує своєї слабкості, досвідчує своєї недосконалості, але попри це досвідчення, досвідчує, який є добрий Бог, який Він є добрий. І цей досвід Бога розпалює велику любов до Нього і зміцнює віру і довіру до Нього. І далі, чим більше довіряє, тим більше виконує і стає свідком того, як діє Господь. Вірити в Бога – це означає дозволити Йому бути в моєму житті не на 10%, тільки на 100%. А це вимагає довіри, це вимагає певних і досить часто нелегких зусиль. Адам і Єва, які були спокушувані сатаною, вони самі согрішили цією недовірою до Бога. Вони відкинули Його. В їхньому серці зродився страх. І страх перед Богом. Звинувачення Його, що Він є небезпечний, що Він може нашкодити. На жаль, людина, яка відкидає Бога, так насправді у своєму серці носить фальшивий образ Бога. І цей фальшивий образ Бога також впливає на її життя. Згідно того часу, коли жив Авраам, про якого ми сьогодні чули, в Ханан-краї, було таке розуміння, яке було побудоване саме на цьому фальшивому розумінні Бога, що божества, які існують, їх потрібно придобрити, їм потрібно щось дати, щоб вони, принаймні, щоб не перешкоджали, а в кращому випадку, щоб благословляли, сприяли
були прихильні до людини. І отож першими, певними такими ознаками це було те, що благословіння цих богів було те, що довгі роки життя, потомство і багатство. Отож, якщо хтось довго живе, має багато дітей і також має багатство, це означає, що його Бог благословить. Якщо хтось цього не має, то це означає, що він є проклятий. І є дуже важливо добре відноситися з цими богами, щоб вони були прихильні також до мого потомства, до моїх дітей, внуків, правнуків. Тобто це певного роду такий союз, добре сусідство з богами. І ось Господь використовує ту ментальність і те розуміння Авраама і спочатку йому говорить вийти з землі його батьків, тобто піти на іншу територію, де є інші боги. Авраам вирушає, що це вже вказує на певний досвід Бога, що він знає, що йому можна довіритись. Коли він вийшов, не маючи потомства, він так насправді зробив велику небезпеку для свого багатства, тому що могли в нього це забрати. Далі, подорожуючи, він був бездітним і довго очікував на потомство. І ось Бог, пам'ятаємо всю цю історію, дає йому Ісаака, який народжується від Сари, яка вже була старшою жінкою і не могла вже народжувати. І видається, що Бог виконав свою обітницю, і він тішиться і радіє, що в нього є син, єдиний. І ось проходить час, Бог йому говорить, давай мені цього сина в жертву. Що також в тому часі для тих людей це було певним таким звичайною дійсністю. І первородний він мав більше привілей, і тому ця жертва з первородного була більш доцінена Богом, так розумілося. І деякі царі, будуючи свої міста, оборонні мури і брами, будували на крові жертви своїх синів, щоб їхня кров оберігала мури їхнього міста. І ось Господь використовує розуміння того часу і каже до Авраама, віддай мені його. Чи це було легко зробити для Авраама? Подорож до цього місця тривала 3 дні. Вони йшли разом, він дивився на нього, він бачив. Ми читаємо все те, що відбувалося по цій дорозі, цей діалог між батьком і сином, що переживало серце Авраама. Але коли його Ісаак запитався, батько, а де ж жертва? Ось огонь і дрова. Він говорить, Бог подбає собі про жертву. І так насправді він вже був готовий виконати. Таким чином, позбавляючи себе потомства, позбавляючи майбутнього. Його Бог, можна сказати, привів його до цілковитого банкрутства. Тут, на цій горі, закінчиться все його майбутнє. І коли він чітко до кінця довіряв Богу і виконував те, що йому каже Бог, Господь каже, стоп, я бачу, що ти мені довіряєш на 100%. Я не хочу жертви. І цим показує Бог, що не хоче жертви людини. Бог не хоче цього. Бог очікує від людини довіри. Не наших якихось вчинків, якими ми думаємо, що придобримо Бога. Якихось невідомих яких жертв. Ні, довіри. А з цієї довіри до Бога і виконання його заповідей буде випливати наше життя і наші вчинки. Тобто мої вчинки, вони виражають мою довіру до Бога і те, що я його приймаю. І що сталося? Авраам очікував, що Господь буде благословити його покоління, але так насправді сталося ще більше. Через нього будуть благословені всі народи
також і ми. Тобто через нього також і прийде спасіння для нас усіх. Авраам очікував дуже мало, а Бог дав більше, ніж можна було очікувати. Так видається нам, що Господь від мене чогось очікує і щось хоче в мене забрати. Так насправді ні. Бог, коли від мене очікує чогось, то лише для того, щоб звільнити місце, щоб дати стільки, що аж дух заткне від захоплення. Щоб досвідчити, який він великий, який він добрий. І в другому читанні ми читаємо про це. Бог з нами, хто ж проти нас? Досить часто сьогодні можна чути, Бог є з нами. Але правильне розуміння, біблійне, це означає, що Бог є по стороні людини. Бог з нами, це Бог є по твоїй стороні. Але що означає, є по твоїй стороні? І в Євангелії ми бачимо, що Бог є по моїй твоїй стороні для того, щоб мене вивести на цю гору, щоб я міг сказати, добре мені тут бути. Ось мета Бога, чому він стоїть по моїй і по твоїй стороні. Щоб я і тих міг сказати, добре мені, Господи, добре мені тут. Бог хоче, щоб з глибини серця кожен із нас це сказав, але це буде лише плодом досвідчення його великої любові. Скільки сьогодні людей нещасних, і те, що ми бачимо, щораз частіше трапляються випадки самогубства неповнолітніх. Останні тижні там порізали собі діти вени, там напилися таблеток. Самогубства. Це є показник того, в якому світі ми живемо, що ми виполоскали своє щодення з любові. І лише конкуренція, ревалізація, якісь змагання в чомусь чи в чомусь іншому. Але так насправді недобре є тут нам бути. Тобто недобре стає бути людині в цьому суспільстві. Недобре стає бути чоловікові або жінці в цьому подружжі. Недобре стає бути дітям в цій сім'ї. Недобре стає бути в цій спільноті, в цій державі. Чому? Бо відкинули Бога. А Господь сьогодні до мене і до тебе каже, я тебе хочу вивести на цю гору для того, щоб тобі дати себе, щоб перемінити твоє серце, перемінити твоє життя. Але воно переміниться лише тоді і буде сяйвом, коли в ньому, в центрі, буде Господь. Не справа чи зліва, але в центрі. Тому просимо Духа Святого, щоб приходячи сьогодні на цю службу Божу або беручи участь через засоби масової інформації, щоб ми прийняли для себе рішення, Господи, прийди в моє життя і будь господарем мого життя. Тобі я довіряю, тобі я доручаю, мені не получається, я не знаю як, але я хочу, я тебе вибираю. Я дозволяю тобі. І дозволяю тобі поламати усе те, що перешкоджає мені на дорозі до тебе з'єднатися з тобою цілковито. Господи, дозволь мені бути по твоїй стороні, бо тоді я дам тобі можливість створити моє життя щасливим, повним радості, миру і любові.